прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Один із чотирьох травмованих в дорожньо-транспортній пригоді під Лукашівкою залишається у Вінницькій міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. 11-річна Ангеліна Макарова, яка пішла з дому два дні тому, знайшлась у Київській області. Вінниччина потрапила в трійку найбільшої кількості аліментників. Уродженець Вінниці Ілля Нижник переміг у міжнародному шаховому турнірі в Лас-Вегасі. У Вінницькій міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги залишається один із чотирьох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді, що сталося цими вчора поблизу села Лукашівка. Чоловік – мешканець Івано-Франківської області, у якому він стані, медики не коментують. За словами головного лікаря Олександра Фоміна, цього не хоче сам пацієнт. Інших трьох травмованих медики оглянули і відпустили. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора по обіді у Літинському районі. Рейсовий автобус міжнародного сполучення, що прямував із Румунії, міста Сучава, до Запоріжжя, з'їхав на узбіччя і перекинувся. В салоні в цей час знаходилось 23 пасажири, 6 з них травмувались. Двом надали допомогу на місці, 4 ушпиталили. Справу розслідують як порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування пасажирів. Слідчі дії триватимуть 2 місяці. Про підозру поки нікому не повідомляли, розповіла речниця поліції області Анна Олійник. Одинадцятирічна калинівчанка Ангеліна Макарова, яка пішла з дому два дні тому, нині знаходиться в міському центрі матері та дитини, розповіла нашим кореспондентам речниця обласної поліції Анна Олійник. Дівчинку знайшли вчора у Київській області. З дівчинкою нічого поганого не трапилося. І вчора ввечері її помітили в селищі міського типу Макарівка на Київщині. Чоловік звернув увагу на дитину, яка гуляла вулицями, і вона підійшла до нього, запитала, як можна на таксі дістатися Калинівки. Чоловік не залишився байдужим, як, на жаль, залишились байдужими і перевізники, з якими вона їхала, і ті самі пасажири, які бачили, що дитина подорожує одна. В цій ситуації він залишився небайдужим і відразу позвонив на 102. Виїхали тамтешні патрульні, і дівчинка співпадала з тією, яка була в орієнтуванні. Наші ювенальні поліцейські її вчора забрали, привезли на Вінниччину. За словами Олійник, дівчинка, прихопивши 2000 гривень, поїхала шукати до Києва брата. Зникла вона два дні тому. До поліції звернулися батьки. За словами Олійник, через майже 2 години з моменту зникнення дитину зафіксували камери відеоспостереження на центральному автовокзалі у Вінниці. Тоді калинівчанку оголосили у національний розшук. Вінниччина увійшла до трійки областей за кількістю стягнення аліментів через постанову суду. На першому місці – Волинська область, на другому – Харківська. Про це ЮА Вінниці розповів начальник філії Центру пробації області Руслан Щур. За його словами, станом на червень на Вінниччині громадські роботи виконують 200 чоловіків. Вони ухилялися від сплати аліментів більше 6 місяців. Юлія Вознюк розкаже більше. Це вулиця Стеценка. Територію біля будинку 53 прибирає Микола Туркот. Він має доньку. І з її мамою розлучилися 5 років тому. З того часу аліментів не виплачував жодного разу, розповідає чоловік. Ну, скажімо так, по сімейним обставинам, через особистий конфлікт. Зараз я виплачую потихеньку, по мірі можливостей, і борг виплачую, і щомісячно потрібну суму, певну суму я вношу, все як має бути. Нині його борг складає 10 тисяч гривень. Вінницький міський суд призначив чоловіку 130 годин громадських робіт. Даний порушник відпрацьовує суспільно-корисні роботи без порушень трудової дисципліни, ніяких, скажімо, повідомлень даного підприємства щодо порушень не надходило. Ми самі теж контролюємо, виїжджаємо, перевіряємо за місцем роботи даного порушника, і порушень, якби виявлено, ніяких не було. Дружина не виходить на контакт. За таке прибирання за місяць комунальне підприємство сплачує чоловіку близько 2000 гривень. 1170 одразу переказують на рахунок дружини. На даний час в нас є 2 працівника, які відбувають дані роботи, які ми нараховуємо заробітну плату не менше, ніж мінімальна зарплата на даний час у нас по Україні.
з них ми отримуємо податки. Наприклад, нас було як від 100 годин до 200 годин робіт, на які вони до нас направляються. Дана сума може складатися в середньому десь, напевне, 1400, якщо більше 200 годин. Таких чоловіків, які ухилялися від сплати аліментів упродовж 6 місяців, на Вінниччині 200. Усім їм присудили виконання громадських робіт, розповідає начальник обласного центру пробації Руслан Щур. Є особи, які ухиляються від відбування суспільно-корисних робіт. Якщо ж він два чи більше разів не вийшов на відпрацювання, або появився на відпрацюванні в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння, тоді вже до таких осіб застосовується адмінарешт до 10 діб. На 20 осіб складено відповідні протоколи, до яких застосовано адмінарешт. Є ще таке поняття, як відповідальність кримінальна за несплату аліментів, передбачено до 2 років позбавлення волі. Тим, хто ухиляється від сплати аліментів, також заборонено виїздити за кордон, керувати автівкою, полювати та використовувати мисливську зброю. Відповідні норми у лютому минулого року прописали у законі України щодо посилення захисту права дитини на належне утримання. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. У першому під'їзді 9-поверхівки на вулиці Зулінського розпочали ремонтні роботи. Минулого тижня там на стінах будинку були пліснява і грибок, у підвалі стояла вода. Дбати про благоустрій цієї території має компанія київська, і з нею мешканці будинку уклали відповідний договір. Коли працівники цього підприємства планують усунути проблеми в багатоповерхівці, дізнавалася Наталя Колодій. Такий вигляд тепер має перший під'їзд 9-поверхівки по вулиці Зулінського. Працівники компанії «Київська» збивають стару штукатурку. Ще не пошпаклюємо, ми їх штукатуримо, ще тільки не. Будемо дати потолки, стіни, де дереться, все, будемо шпаклювати стіни. Тут ще купа роботи. А ці кадри ми відзняли минулої середи. До приїзду нашої знімальної групи працівники управляючої компанії позмітали гриби, сходи посипали хлоркою. Місце, де в нас ростуть гриби. Ось, бачите? Ось тут. На тому тижні вони були ось такі. Можна прямо в баночку засолити і забрати. З нас всі сміються, що як це гриби, такого не може бути. Є. Сьогодні їх тут вже почистили. Усунути всі проблеми у під'їзді має управляюча компанія «Київська». З ними у листопаді минулого року мешканці уклали договір, згідно якого сплачують 5 гривень 21 копійку за квадратний метр свого помешкання. Ці кошти спрямовують на оплату послуг підприємства. Ви уявляєте, скільки це з наших квартир виходить коштів? І кожного місяця з нас знімають 17 тисяч за утримання будинку, до 20. Начальник управляючої компанії «Київська» Сергій Браславський говорить, відремонтувати під'їзд планують за 3 тижні. Точні дати закінчення я сказати не можу, тому що зараз це буде залежати від того, скільки, скажімо так, старої штукатурки, своїми словами, відпаде. Потім будуть штукатурні роботи і після того вже пофарбування. А це підвал цієї ж багатоповерхівки. А давайте тепер зараз зміряємо, яка тут глибина у нас. Оп. Це були підвали. Ми хочемо тут щось зробити, але ми не можемо. Навіть якісь велосипеди, коляски залишити. Ми зайти сюди невозможно. До будинку приєднана ще одна організація, яка викидає свої жири. Тобто десь є проблема в забиванні жирами, але більше всього не справляється каналізаційна мережа, яка належить вже до водоканалу. Кожну неділю ми визиваємо водоканал для того, щоб вони прочистили мережу каналізації. Можливо, десь просідання самої каналізаційної мережі, яка вже йде від колодця до колектора самого будинку. Тобто це проблема міська і будемо звертатися зараз. Я сподіваюся, що і по цьому будинку також нам погодять виконання даних робіт по наружній каналізації. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. У
прес-службі Вінниця-водоканалу сказали, завтра спробують з'ясувати, чи погодиться хтось коментувати цю ситуацію. І до інших подій. Вінницький гросмейстер Ілля Нижник посів перше місце на міжнародному турнірі у Лас-Вегасі. У змаганнях взяли участь 105 шахістів, із них 27 гросмейстерів. Про це повідомляє Українська федерація шахів. На турнірі Ілля Нижник зіграв 9 партій, з них 5 виграв, інші звів в нічию. Іллі Нижнику 23 роки, живе у Сполучених Штатах Америки, навчається у Вебстерському університеті. У шахи, за словами його вінницького наставника Миколи Бондара, почав грати у 5 років. У 14 здобув звання гросмейстера. Ілюша після того, як почав навчатися в Америці, вже 5 років навчається, він регулярно займає високі місця в престижних міжнародних турнірах. Він дуже був талановитим хлопчиком, геніальним хлопчиком. Він, я пам'ятаю, ми поїхали на чемпіонат Європи в Чорногорію, і йому було 12 років. А перед цим він став чемпіоном Європи до 12 років, у віці 11 років. І на слідчий рік йому 12 років, і батьки кажуть: «Микола Миколаївич, ви знаєте, ну ми не хочемо ці категорії вже грати, тому що ну, він сильніше всіх. Давайте ми спробуємо до 16 років». Я здивувався, але їх підтримав. Ми почали серйозно займатися, цілий рік позаймалися, і у віці 12 років ми поїхали на чемпіонат Європи до 16 років. І він, як не дивно, став чемпіоном. Це все, про що встигаємо розповісти. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.